20 разів і кричати ура! Ура! Так, один, два, три, і раз, всі разом, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ура! Жартую. Ну що, Мішка, привітав нашу іменинницю. А побажання побажав? Ну що ж, давайте трішечки побажання нашої іменинниці. Бажаємо, щоб її батьки любили. Так, так, так. І щоб ремінцем по попі били. Ой, ні-ні-ні. І щоб солодощі, щоб її годували. Так, так, так. І щоб вона від солодощів була така ж там стара, як наш Мішка. Ой, ні-ні-ні. Жартую, жартую. І щоб на моря її возили. Так, так, так. Але на морі велика акула укусила за попіцерс. Ой, ні-ні-ні. Ну що ж, підняли праву ручку, Мішка. Праву ручку на гори, Мішка. Ліву. І сказали, бувай, бувай, бувай. Обіймашки, біжи в берлогу.